Всім привіт, це той самий сталкер з нашим улюбленим персонажем. І ви, скоріш за все, подумали, що це звичайне проходження, яких на ютубі вже хоч тупою їж. Ні, бо я знаю, що ви любите страждання. Саме тому я вирішив пройти його з ножем на максимальній складності. Але я давно не грав у сталкер, тому спочатку вирішив обрати щось менш складне, а саме проходження з пістолетами. Але без хіла, тобто аптечок, бинтів та ковбаси. Але артефакти навіть хіл я можу використовувати, бо з мінімальним ХП ви будете слухати це. Тому займайте зручну позу, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та натискайте на колокольчик, якщо хочете продовження. До речі, після цього проходження одразу буде старт з ножем. А ти як так? Ну ладно, вони мене помітили. По старій тактиці, як і всі роблять, забіжу сюди і буду тут чекати. Тому що бати тупі, вони сюди не Хоча ні, вони сюди будуть лізти по одному, по два. Хоча скоріше по одному. І мені буде дуже легко їх відстрілювати. Одразу заряджу бронебійні патрони. Чому я повинен їх купити? Я думаю, скоро перейду вже на новий ствол. Точніше, на новий калібр. О. Давай, залазь. Ні, ну це нереально. Я просто не бачу, куди треба стріляти. Ого, ого. По-моєму, майже ніякої різниці між бронебійними і звичайними. Да. О, нарешті. Артефакт знову на базу і сижу. А як ти так підкрався без шуму? Ви зазвичай пихтите, як провози. Ну то таке. Ага. Стоп. Що? Ладно. По-перше, що він там забув, по-друге, що з ним таке? Що то за кракозябра? Ні, тип, ну це вже не смішно. Ти чо такий імбовий? От і почалися проблеми. Все, ізі. Ух ти, блін. Знову цей скрімер. Ну, їх залишилося семеро, на семерих, я думаю, патронів вистачить. Ну, да. Стан не спрацьовує, а вас там ще й двоє. Тут я буду довго сидіти. Навіть не представляю, що буде, коли я до моноліта доберуся. Все, мінус. Там снайпер через... Вікно мене питається вбити, точніше, через стіну. Але будемо думати, що він через вікно бачить частину моєго рюкзака і питається через вікно мене вбити. Ага. А хто тут такий? Ого. Оце, типу, вообще пофіг на бронебійні патрони. Ладно, ще б у вас були шоломи, а у вас немає шоломів. Так скільки там залишилося? 37 всіх, 132 тих. Дуже погано. Тіп, ти звідки? Я тебе тільки що не бачив. Або він у кустах сидів, або що? От немає нікого. І тут нікого немає. От звідки він міг взятися? Так, там снайпер, ну хай снайпер сидить далі. Він мені не мішає. Ага. А то що таке? Ти куди? А ну давай, йди сюди. Поговоримо.
Ай! Він перестав стріляти, щоб я подумав, що він пішов на КД. Тільки тоді Ну, у ботів він тактики якісь з'явилися. А цього одна пуля поклала. Ага. Я згоден. Як це працює? То і з одної кулі кладеш, то, блін, цілу обойму відстрілюєш у голову, йому все одно. Я знаю, що ти не пішов на КД. Да, влазь. Його навіть в стан не поставлю. Так. Нарешті. Так, цей сидить там наверху. Хай сидить. Я тут трохи повертаюся. Наскільки це можливо. Ага, і приперся ще один. Кустовий боєць. Давай, вилазь з свого куща. Так, це треба виконати, це мені не потрібно. Це фултака всі. Ого. Та куди це там пішов? Давай, йди сюди. Да, блін. Мене снайпер ще напрягає. Ага, я тебе бачу. Що таке ехо? Як цього снайпера тепер вбити? Все, ізі. А куди ти? Ти кудись у дирку провалився чи що? Степане, нащо я збираю бинти? Це все викинути, це фу кака, не можна так збирати. Так, звідси я буду тікати. Ого. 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 Слухай, а можеш заспокоїтися? Я думаю, ти помер. Ніфіга собі. Так, це все забираємо. І заходимо. Ага. Ви хочете сказати, що він тут весь цей час сидів? І уходимо. Оце підстава. Я знав, що так заїбу, але вони зазвичай косі. І стріляють кудись над головою, а цей прямо в бочку зарядив. А чого бочка не взривається? А, йому ще й пофіг. Ну ти хоч помри, будь ласка. Все, дякую. Так, бен забери собі, він мені не потрібен. Мені потрібен ваш майор, чи хто там сидить. А ще мені потрібно виробити цю сирену, тому що вона мене дістала. Де ця сирена?
О, нарешті. Тишина та спокій. Тебе тут не до... Ти що тут забув? Ти повинен там сидіти. Оце ти магіош, звісно. Нащо так лякати? Предметів немає. Все забираємо. І тікаємо. Повідомив про тебе Пермедові. Він має домовитися з духовцями, щоб тебе пропустили. Тож спиняй швиденько до нього. З радістю. Сідорович не повірив з радістю. Все, тікаємо, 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 тікаємо. Косі, пацани, не попадете нікого. Блін, де тут мої енергетики? Да, тривога, тривога, тривога. Тікаємо. Блін, вони і тут є. А оці мене не бачать. Ой, повезло. Так, ще енергетик сюди. Ну ти б хоча б по мені стріляй. Все, дякую. Так, тепер мені треба ще зайти повутати артефакти, які я тут бачу. Так, давай карти швидше прогружайся. О, треба отут глянути, що за ничка, і отут артефакти забрати. А скільки він важить? 0 кілограмів. Хоча по відчуттям там десь десятка як мінімум. А от і моя... От і тунель з артефактами. Дальше артефакт. Другий артефакт. Третій артефакт. І четвертий. А ще тут іноді може, як я зрозумів, спавнитися ничка. Да й артефактів щось тут маловато, зазвичай їх набагато більше. Один раз тут знайшов десяток. Але то таке. Головне, я знайшов хоча б перший свій ломить м'ясо. Все, я вибрався. Так, і отут, по-моєму, ще засідка. Цей повернувся до мене лбом. Він би мене побачив. Да й пофіг. Я побіжав. Типа удачі. Ні, не хочу. Ну. Якось легко. Обана, а там що? Ага. Ага. Так, де тут моя... мій їжачок? А, я зрозумів, що це таке. Точніше, де він? Це, коротше, труп десь там у тунелі, по-моєму. О, гусак. А ти що тут забув? Слушай, гусак, забери у мене артефакти. Не потрібні. Буду дуже вдячним. Все, непогано. Слушай, гусак, а ти... Криса? Це що таке?
Давайте, коротше, знову. Я є стелс. Коли я стелс, мене не видно. Я стелс, тому що я... У мене лапки, я котик. Так. Офігенний стелс. Типа Вову не ваншотнув. Хоча це бандит. Що, десь ще хтось є? Є. А де? А хто? Собака. З калашом тут сидів, уникався. Нічого, давайте сюди ваші патрони. О, ще енергетики. Хтось на горизонті, а знову бандити. Так, це все з минулої перестрілки, а чому я цього не залутав? А. Де? Ей, чувирло, ти считай походу жму. Бацям по базі. Нарешті я його вбив. Оце він мені налякав знатно. Так, оце і оці артефакти. Зараз відхил буде набагато кращим. Ну, я думаю, схованки немає сенсу лутати, хоча... Ні, є сенс. Воно що, у трубі? А, так, у трубі. Воно що сюди стільки аномалій напіхало? Ну, ладно, піде. Де мене там радіація же? А, чуть-чуть жалить. Ну, то таке. Нічого страшного. Не хочу я вам допомагати. А я вас кабани зіжруть, і я просто безкоштовно пройду. Давайте кабани тащіть. Я за вас. Кабани. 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 Ну і слабак ти мічений, пользу від тебе ноль. Так що і благодарності від нас ти не дождешся. Ну і слабак ти кабан. Якщо б ти хоча б одного вбив, було б класно. Дай пішу його в дупу. Не психуй, тип. Сталкер, вали отсюда. Ми кого попало не пропускаємо. Сталкер, вали отсюда. Ми кого попало не пропускаємо. А ти що не кажеш? Сталкер, вали отсюда. Ми кого попало не пропускаємо. Сталкер, вали отсюда. Ми кого попало не пропускаємо. А ти вже перероблюєш. Сталкер, вали отсюда. Ми кого попало не пропускаємо. Короче, понятно. Люлик, болик и алкоголик. Ой, мене тільки що чуть не зіжрала аномалія. О, хоч один плюс від того, що я вішав 40 кілограмів. Мене аномалії не можуть захавати нормально. Я з них можу втікти. Стоп, що? А що ти тут забула, собака сутула? Ладно, тікаємо. Слухай, чав ти Ісус чи що? Стоп, а то що таке? А, мені показалося, що тут довговці.
и сталкеры сидеть. Чел тупо Иисус пройшов. Ну, чел тупо Иисус пройшов через собак, навіть не покоцався. Слухай, а ти часом не прапор, ні? Десь тут іноді помирає прапор, у нього є, по-моєму, сіх, пістолет. Чи щось таке. Я його усього один раз зустрів і все. Ну, як я і фраєра теж один раз усього зустрів. Да йду, йду. Що? Бармен! Бармен! Я зацікавлений. Проходьте, затримуйся. Да-да. Бармен! Це добре. Да підійди до мене, грьобаний ти кусок сала. Ти що, здіваєшся наді мною? Стоїть тупо, дивиться тілік на мене, подивився такий, ну і пухів. На, забирай. Стоп, що? Вітаю, мішений. А, так, тримай. Коротше. Слухай, в тебе є щось цікаве для мене? Наприклад... А от це вже непогано. А який в тебе калібр? 45 АЦП. О, 9.19, я оце візьму. Все. Оце все забирай. Оцю броню теж забирай. І оце все забирай. Як і оце, по суті? Все, 1000 патронів мене точно вистачить. Так, все сюди, це сюди. Все. А, я готовий виконувати любе завдання тепер. Да-да. Так, а тепер нам потрібно йти на базу бандитів. Угу. А я думаю, ти цього не скажеш.